Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. «Поки брехня обійде півсвіту, правда одягає штани», – писав великий британський прем'єр Вінстон Черчилль. Шановні громадяни, всі ви були свідками абсолютно брудної, цинічної і огидної медіакампанії, яка почалася з відверто проплачених публікацій і сюжетів, яку, на жаль, в силу своєї необізнаності або навмисно підхопило багато людей, які просто не розібралися, брудно, цинічно і огидно, щоб дискредитувати мене, щоб вичорнити нашу команду, тому що вони нас бояться, розказували, мовляв, через правку Лозового не можна буде поховати людину з 15 березня. 15 березня вже прийшло. І що? Багато хто вибачився. Я дякую тим людям, які визнали, що не праві, і знайшли можливість вибачитись. Я дякую тим журналістам чесним, які допомагають доносити до людей правду. Дякую адвокатському середовищу і правозахисникам, які розповідають громадськості, а в чому ж причина такої брудної, огидної, цинічної кампанії. Знаєте, я товстошкірий, і я звик до постійних публічних нападок за багато років. Менше з тим, мені дуже шкода людей. Хто подумає про нещасну бабушку чи дідушку, які почули, чи побачили, чи від когось дізналися про цю брехню і щиро переживали? Ті, хто робив цю брудну кампанію, ці продажні ЗМІ, які належать олігарху Коломойському і міському голові Львова Андрія Садовому, які почали цю хвилю, вони не подумали про людей. Мені в цій ситуації щиро шкода тих нещасних наших співгромадян, які переживали, почувши цю брехню. А нашим політичним опонентам, вони в бажанні вичорнити нашу залізну команду Радикальної партії Олега Ляшка, опустилися до того, що вже розказують такі дурниці, залякують людей. Про що це говорить? Про те, що їм наплювати на людей. Про те, що вони бояться нас настільки, вони настільки бояться народного гніву, настільки бояться правди, що готові переходити будь-які моральні межі. Чому, крім бажання вичорнити нас, виникла ця брудна, огидна, брехлива кампанія? Виключно через те, що моя правка, якою я щиро горжуся, і щиро знаю про те, що багато людей, які її критикують, її не читали і не розібралися в ній. Це найбільш антикорупційна правка в історії сучасного українського законодавства. Сотні тисяч українців за роки незалежності постраждали через безпреділ силових структур на місцях. Сотні тисяч українців чи втратили бізнес, чи втратили частину життя. Мені дзвонив адвокат, в Чернігівському СІЗО сидить без вироку, людина 12 років. Наш колега Ігор Мосійчук по справі васильківських терористів 2,5 роки разом з Сергієм Бевзом і Володимиром Шпарою відсиділи за ґратами без вироку. В країні абсолютно чітко продукувався всіма владами, які були за 27 років безпреділ силових структур. Сьогодні ми всі бачили, як підприємців на місцях, прокурор чи мент чи СБУшник відкриває справу, щоб, вибачте, подоїти або щоб віджати бізнес. Коли по безпреділу тримають людей в СІЗО. Є історія, яку багато хто з вас знає, історія Люби Кушинської. 20 років, 5 місяців і 4 дня ця жінка просиділа в тюрмі без вироку. Тільки через те, що не могли, вибачте, що про чуже особисте, не могли з іншою жінкою поділити чоловіка, і інша жінка, тодішній міністр юстиції Сюзанна Станік, закрила її за грати. Люба просиділа більше 20 років в СІЗО без вироку. Завдяки зусиллям тих людей небайдужих, журналістів, таких як Євген Кисільов, адвокатів Андрія Федора, Зої Ярош, нашої однопартійки Валентини Руденко, багатьох інших достойних людей Люба сьогодні на волі, а сиділа би досі. І таких прикладів безліч. І чому ви, шановні громадяни, зверніть увагу, який колосальний спротив іде зі сторони абсолютно усіх силових структур. Вони одноголосно всі об'єдналися проти нашої реальної реформи, проти моєї правки, яка ламає корупційні схеми, яка ламає на місцях багатомільйонні кормушки, коли кожен місяць прокурор, слідчий, СБУшник забирає в людей нажите ними за все життя чесно майно, коли в людей, коли підприємців забирають їхній бізнес, забираючи таким чином і робочі місця у людей. І коли сьогодні, що тільки не вигадують, зверніть, будь ласка, увагу, шановні громадяни, щоб дискредитувати мою правку, щоб вичорнити нас.
Вони розказували півроку тому Горбатюк, який за 4 роки, як начальник департаменту спецосвіти Генпрокуратури, завалив усі справи по Майдану. Пройшло 4 роки, не сидить ніхто, відповідальності не несе ніхто. А тепер він розказує, що розказував, мовляв, що справи Майдану заваляться через мою правку. Знаєте, тут, вибачте, згадується анекдот про те, що заважає поганому танцору, ви всі знаєте. А що заважає поганому прокурору? Поганому прокурору заважає правка Лозового. Вони завалили всі справи по Майдану, розказували, мовляв, вони нічого не можуть зробити тепер через мою правку. Зверніть увагу, як цинічно і огидно вони брешуть. Зараз вони залякують людей, сіють паніку, розповідаючи, мовляв, що будуть проблеми з похоронами. Всі громадяни вже переконалися, що це брехня. Шановні співвітчизники, робіть висновки і не вірте брехунам. Таким як 1+1 олігарха Коломойського, який вкрав 6 мільярдів доларів у українців. Таким як канал 24, який належить Садовому, Садовий 12 років міський голова Львову і довів одне з найкрашевіших міст світу до сміттєвого колапсу. 12 років не будувався сміттєобробувальний завод, загинули люди, і він навіть не вибачився за це. Вірте правді і знайте, вони бояться нас, вони бояться вас, людей, вони бояться того, що ви нас підтримуєте. Дякую. Шановні колеги, зараз 6 хвилин надається...